Ну, будов більше, а житло і далі дорожче. Ціни на квартири в Україні зросли на 10-13%, причому стосується це житла як в нових будинках, так і на вторинному ринку. Наша Ксенія Барвіненко дізналася, чому збільшується вартість омріяних квадратних метрів та порівняла ціни в Україні та Європі. Подробиці дивіться далі. Орендувати чи купити? Кожна втора сім'я нуждається в приобретенні недвіжності. Збирати по копійці, взяти іпотеку чи вкластися в будівництво? Це така лотерея. В Україні чи за кордоном? Ціни в Україні, вони приблизно такі ж, як і в Європі. Вони приблизно такі ж, як і в Сполучених Штатах Америки. Ярема живе в орендованій квартирі, але вже 3 роки відкладає гроші на власну. Каже, коли почав шукати варіанти, опинився на роздоріжжі. Старий фонд задорогий. В основному чомусь власники київських квартир, особливо біля метро, особливо в центрових районах, вважають, що найменша квартира в Хрущовці не може коштувати менше 40 чи 50 тисяч доларів. А купувати трохи дешевше в новобудові на стадії котловану теж страшно. Для мене купівля в новобудові теж є певною мірою лотереєю, тому що з одного боку є багато успішних забудовників, а з іншого боку тобі хочеться купити щось дешевше, але забудовники, яких ти вперше бачиш. До того ж, ціни на житло тільки зростають. У Держстаті порахували, вартість квадратних метрів збільшилася на 10-13%. Ціна за однокімнатну квартиру на первинному ринку зросла майже на 11%, двокімнатні здорожчали майже на 8%, а трикімнатні – майже на 12%. На вторинному ринку однокімнатні квартири здорожчали на 12%, двокімнатні – на 13%, а трикімнатні – майже на 12%. Експерти запевняють, зростання очікуване. Ціни на недвіжимость, вони волнообразні. У нас ринок, то він як-то росте, потім є якийсь спад. Середня ціна за квадратний метр у новобудові – 35 тисяч гривень або 1200 доларів. Іноді ціни у нас на недвіжимость перевищають ціни там десь в Іспанії. На таку ж приблизно недвіжимость. Та чи справді в Україні європейські ціни на житло? Вторинне житло в Берліні десь йде від зараз, від 3000. То есть все, что ниже 3000 за квадратный метр, соответственно, да? Все, что ниже 3000 за квадратных метра, это, скорее всего, объект какой-то, где либо с документацией что-то не то. А первичное жилье, я бы сказала, что тоже, если хороший район, хорошая сетка транспорта, то где-то от 5000. А вот в соседней Польше – від 1800. От 7 тысяч где-то злотых за квадратный метр достигать могут, конечно же, намного больше, где-то в порядке, наверное, 12 тысяч злотых за квадратный метр. Свою квартиру мы брали за 700. Значно нижче ціни в Італії. Ціна на продажу недвіжимості 1500-1700 євро за квадратний метр. Ну, тут треба розуміти, що чим северніше, чим центральніше. В Римі, звісно, ну, от, скажімо так, нормальне жилье можна купити від 100 тисяч євро і вище. Ниже, ну, если провинция, то там можно и за 50, за 60 тысяч евро купить нормальную двухкомнатную, трехкомнатную квартиру. Абсолютно нормальное состояние, когда вы в банке взяли кредит, приобретаете себе недвижимость и выплачиваете данную недвижимость по ипотеке. Опять же, в зависимости от процентов. И ось саме в цих відсотках найбільша проблема. В Україні ставка... 12 і вище. А у тій же Німеччині відсоток за іпотекою удвічі нижчий. Процент на ипотеку очень сильно понизился, до 2%, а раньше был 5-6. Естественно, такие дешевые заемные средства, конечно же, мотивировали многих подумать о том, а зачем я плачу дяде кредиты, грубо говоря, арендодателю, когда я могу платить собственный кредит. В Италии взагалі меньше, як відсоток. При наличии определенного пакета документов, постоянная работа или там пенсия, ипотеку взять можно. Банк покрывает обычно 80% расходов, да, кредитует 80% стоимости жилья. Кредитная ставка где-то 0,5%, 0,8%, ну вот такая плавающая ставка в зависимости от банка.
а в Польщі змінюється залежно від виплаченої суми. Мы получили процент по ипотеке 5%. Но он должен был снижаться, когда мы выплатим... Наш первый взнос был 10%. Когда мы выплатим 20%, сумма должна была, процент должен был стать меньше. Но это очень высокий процент, потому что в среднем у наших друзей где-то около 3%. В Україні також можна скористатися іпотекою зі зниженим відсотком. У нас діє державна програма «Доступне житло», але доступна вона не кожному. Адже придбати квартиру можна лише в певних будинках, та і площа житла обмежена. А ще цілий перелік вимог до позичальника. До того ж, у разі, якщо державну програму згорнуть, віддавати і кредит, і відсотки комерційному банку – доведеться самотужки. Ксенія Бервіненко, Василь Міновщиков та Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».